Марія вийшла на прогулянку з дітьми. Від дому далеко не відходять. В будь-який момент може прилетіти ворожий снаряд. Каже, з початком війни забула, що таке спокій. Але наразі виїжджати з міста не планує. Я не можу спокійно, не то що вийти з дитином погуляти, якщо просто в квартирі сидіти страшно, спати в коридорі, другий спить в тамбурі дитина. Война. Сейчас, на данный момент, ну, меня как-то устраивает жить здесь, конечно, в страхе, но это дома, поймите. Ще одна жителька будинку, Марія Феодосіївна, розповідає, жити важко, але вдячна ОСББ за підтримку. Нам приходиться сейчас туго. Ну, вот ОСББ помогает нам, пайки дает, вот вода у нас вот есть. Во дворі це прекрасно, це хорошо. Клара Сіряченко відповідальна за видачу гуманітарної допомоги в одному з будинків. Каже, стараються забезпечувати миколаївців всім необхідним. На дім я составляю списки і потім по цим спискам даю і видають нам гуманітарну допомогу. Підпис ставить людина і отримує цю гуманітарну допомогу. Продукти, питання, мука. Кожна людина отримує, кожна сім'я. Голова правління ОСББ Євген Корольков показує кореспондентам Суспільного наслідки ворожих обстрілів. Прошиті наскрізь двері, понівечені дах та асфальт біля будинку. Попри небезпеку, робота ОСББ продовжується. Пріоритет – підготовка до опалювального сезону. Ми вже повибирали всі горища, повибирали підвали. Зараз я шукаю можливості для того, щоб закупити необхідні матеріали, для того, щоб утеплити будинок. В час війни ми зробили водопровід холодної води, змінили. Ну і багато чого повибирали, багато чого так по дрібницям зробили. Вирішити питання питної води допомагають благодійники, які бажають залишитись інкогніто. Кожного дня або через день водовозом привозять сюди 18 тонн питної води, сюди закачується, ми виносимо отакі от шланги і люди набирають собі воду. Також Євген розповідає, заборгованість за послуги ОСББ зросла. Заборгованість стала більше. Ну, це розуміло чому. Але я би на своїх людей не скаржився, бо як-не-як, а люди сплачують. Я думав, що буде набагато гірше. Є персональна така робота з боржниками, є персональна робота з мешканцями, з співвласниками ОСББ. Я з ними розмовляю, я їм кажу, що не треба накоплювати борги, бо прийде час, прийде перемога, а тут у вас буде нова війна з боргами. Микола облаштовує тротуар біля багатоповерхівок. Каже, втратив роботу, відтак вирішив допомагати своєму ОСББ. Просто допомагаю, поки не з ОСББ, щоб то, що роботу потеряв, так і ніяких де роботи, так допомагаю, поки не тут підробітку знайшов. І от скільки працюєте, який фронт робіт у вас? Ну, вже місяць. У нас тільки виходить, от здесь дорожка, і виходить, возле другого дому теж дорожка робимо. Євген Корольков каже, минулого року вдалося здобути перемогу в номінації «Кращий двір Інгульського району». Зараз багато планів порушила війна. Зокрема, за програмою громадського бюджету мали бути побудовані паркур-майданчик, воркаут-майданчик і тренажери для людей з інвалідністю. Також планувалось провести капітальний ремонт ліфтів одного з будинків. Але війна внесла корективи. Планів не полишає, шукає спонсорів. Назарій Рубаняк, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.